Привет всем, это 16 выпуск Android Soft. Сегодня я вам покажу 7 разных программ и игр. Первое это AirDroid. Это такой Wi-Fi менеджер. Вам нужно ввести в адресные строки на компьютере. Ну, у меня такой код, такой шифр и потом ввести пароль. Вы можете тут в этой программе с самого начала зайти в ваш девайс, подивитися ROM, ну, всю інформацію про ваш телефон, потім подивитися програми, ну, і відкрити файли на CD-картки. Це файловий менеджер такий, і зараз вам покажу, що буде. Все, я ввів номер в адресній строки. Маємо загрузку. Ось, як бачите, тут треба ввести пароль. Зараз я введу. Я ввів. А, це не то. Вибачте. Не переключить язик. Так. Як ви бачите, телефон прийшло. Сообщение, что вы подключились. Фокусируется. О, все. Подключено. И тут можно в этой программе. У вас открывается такое окошко. Все. Слева тут есть новое сообщение, новые контакты. До дому. Выключить. И больше программы. Так. Тут можна подивитися ваші сообщення, фотографії, дзвінки. У мене все відкрилося. Ось як воно виглядить. Зверху тут можна зайти Android Market і пошукати якусь програму. І тут та інформація про ваш телефон. Або можна подивитися деталі. Буде показувати ваші контакти, сообщення, музику. Потім скільки у вас пам'яті, що іменно забито більше. Потім тут є програми подивитися, музику можна послухати, скачати її на комп'ютер. Файли, контакти, маркет можна зайти, рінгтони настроїти. Ну, ось тут така програма. Наприклад, я зараз зайду в музику. Як ви бачите, тут можна нажати прослуховувати. І щоб вернутися назад, нажати додому, а внизу показується, що у вас запущено. Ось я нажимаю додому. Відкриваю програми. Як бачите, тут показується. Потім справа внизу тут показується, що включено. Wi-Fi. Ось, як ви бачите, сеть і батарея. Оце така програма. Тепер переходимо до телефону. Зараз я виключу. Стоп. Виключено. Тепер переходимо далі. Наступна це FL команду. Зараз вона запуститься. О, запустилася. Чим звук? Звісно, освічує, ну. Ось фронтлайн команду. Так. Потім я дам ссылки, де можна це все скачати. Загрузиться. Пошли йде загрузка. Щас. О! Ось ваша карта. Нажимаєте сюди. Все, старт місія. Тут вибираємо зброю і починаємо грати. Ось, вказується, що ви можете робити, ховатися, це переключати. Оружие. Все, йде загрузка. Загрузиться. Тож, думаю, трохи. Ну, все, запустилось. Так.
Так, все, поміняти зброю. О, все поміняв, тепер нажимаємо стріляти. Так ви управляєте. Ось все стріляти. Як бачите, це ховатися. Виходить це отак. Приблизить. Тут показується ваше життя. Ось така гра. Як ви побачили. Я отак вийду просто. Я трохи подумаю. Так. Потім наступне це бомбакс. В цій грі ви гуляєте такими сонечками, божими коробками, можна сказати. Так, що запуститься гра. Вам потрібно буде їх розставляти і збивати різні споруди там і уніштожати. Зараз покажу точно. Обираємо, я покажу вам перший уровень. Пропустить. О, ось. Зліва у вас якась така. Вам потрібно її положити. І все так уничтожить. О, все, ви пройшли перший уровень. Вам потрібно уничтожити таких паучків. Наступне. З кожним уровнем буде усложнятися. О, все, як ви бачите, я вбив. Як ви замітили, ось така гра. Зараз я вийду. Повністю вийти. Все, вийшов. Так, наступне. Наступне це Santa Dash. В цій грі ви будете їздити таким Сантою на санях по нашому Діду Морозу. Вибираємо синглплеєр. Всі ігри безконечно виграєте. Все одно вона цікава. Все. Старт. Щоб пригати, вам потрібно тапати по екрану. Двойний прыжок є і просто прыжок. Вам потрібно зібрати ялинки, подарки такі. Музика грає новогодня. І ось, можна попробувати ще раз. Ось ваш рекорд. Нажимаємо меню. Ось така гра, як ви замітили. Наступна це програма Audio Manager. Це такий менеджер, який по стилю похожий на Android. Ice Cream Sandwich 4.0. Все настройки, як тут музика, звук, будильник усе, такий регулятор, мультимедіа, сообщення, звуки, системи, розговори. Можна так просто писати беззвучно і громко. У нього є такі віджити, ось як ви бачите, такий маленький 2:1 і 4:1. Ви нажимаєте на них і з'являється таке окошко. Так само як на цей, так і на цей. Є там стилі різні, подивитись можна. Потім наступне це Perfect Tasker. В цій програмі показується, що було запущено недавно. Вона чим-то похожа на Android Ice Cream Sandwich. Там нажимаєш клавішу і показуються ваші запущені програми. Тут так само вони закриваються, ви так де. Ось. Берете, уводите. І закрилась. І закрилась.
і закрилась. Отак. Там є настройки і наступне, і найважливіше, яка, я вважаю, ігра, це Ranger Auto 3, яка була випущена на комп'ютерах, на ПК, а тепер і на Android, і на iOS. Так, зараз я вам покажу, вона запуститься. Ось, прийшов запуск. Ось отап. В неї є настройки і сама гра. Нажимаємо New Game, можна загрузити, можна удалити. Іде загрузка. В грі качество, графіка дуже добра, красива. Ну, така заставка, все загрузилося. Ось початок, можна пропустити. Ось пропустив. Іде загрузка. Ось і починається так ігра. Карта в цій грі дуже велика. Можна проходити місії, будуть відкриватися ще більша карта. Ось у вас є тут, можна так бігти, пригати. Ну, можна бігти. Все, ходить, сідати в машину. В грі грає музика. Можна переключати. А, це. Назад є. Можна вперед такі. Ось, як бачите, я розвернувся. Місія повалилася. Ну, ось це така ігра. Ви бачите. Одною рукою погано грати, ну, все одно. Гра цікава, можна, ось появляється такий джойстик, можна бігти, можна бити перехожих там. Зверху показується ось карта. Вся карта показує. Можна приближатися за допомогою мультитач. Показується різно. Ось що означають значки. Ось така ігра, як ви замітили. І це все, що я хотів вам сьогодні показати. А, ну, воно вже вийшло. Все, це все. Спасибі, хто мене дивився. Підписуйтесь, дивіться попередні випуски. Всім спасибі, до побачення.